Щоночі понад 70 снарядів у Нікопольському районі, ні дня без обстрілів. Найбільше потерпає Нікополь. Окупанти гатять ракетами по всіх районах міста. Через постійні обстріли городяни щоночі виїжджають у навколишні села. Подробиці далі в сюжеті. Нікопольчанка Валентина щодня під вогнем ворожої артилерії. Жінка вже й не пригадає, коли перестала ночувати у власній домівці. Щоночі вона разом з родиною покидає місто. На той дім прийшов. Пришелся в этот раз и на этот дом, это повторный уже обстрел. Ну, так как можно жить? В страхе все живут. Очень громко и очень страшно. Конечно, содрогались даже у нас вот первый этаж, там аж пол, мебель вся дрожала от того, что как бабахнуло, то слышно было всем. Комунальні служби не встигають розбирати завали. Наслідки ворожих атак ліквідовують цілодобово. Окупанти нівечать навіть меморіали. Один із ворожих снарядів влучив у алею пам'яті. Двічі на добу загарбники обстрілюють школи, лікарні, парки та крамниці. Да, був хаос і сербор, тому що тут і висів товар, і лежав товар. Тому так і відбувалося. Люди переживають, працівники переживають за себе, за свої сім'ї. Хтось уїжджає, тому так і відбувається. Часто обстріли? Та скоро, вже скоро 100 днів буде. Кожен день, за дня в день. Нікополь під регулярними обстрілами уже 4 місяці. Від ворожих ракет постраждали понад 1500 будинків. 300 з них – багатоповерхівки. Частина під'їздів у аварійному стані. Саме основне – це ми ремонтуємо на сьогодні криші багатоповерхівок, ті, які розбиті. Ми знімаємо всі аварійні плити, конструкції і заново ложимо нові і робимо нове перекриття. Ми надаємо матеріали для того, щоб швидко можна було затулити вікна. За останні декілька місяців поранені понад 500 жителів Нікополя. У них здебільшого осколкові поранення. Осколочные ранения страшны своими осложнениями. Это сепсис, это нагноение, это разрыв мягких тканей. Наши пациенты поступают после артобстрелов. Чаще всего это оскольчатые переломы, это черепно-мозговые травмы, это кататравмы, ожоги различной степени тяжести. Під постійними ракетними атаками і Марганецька громада. Останнім часом окупанти гатять по критичній інфраструктурі. Пошкодили водоканал, який забезпечує 70 тисяч абонентів. Більше всього це насосна станція першого підйому, яка знаходиться прямо на дамбі. Там і підстанція 35 кВт, там і насосна станція, і сам водозабор. Дуже великі проблеми на сьогодні зв'язані з логістикою. Це поставки реагентів. Очень тяжело, компании отказываются к нам сюда везти продукцию свою в связи с обстрелами и ситуацией. Ну, пока, в принципе, запас реагентов, запас материалов на ремонтные работы, все, в принципе, есть. Нікопольський район окупанти обстрілюють з боку Енергодара. Ворожі позиції – за 7 кілометрів від мирного населення. Окупанти навмисно скеровують свої ракети на села та міста. Їх обов'язково відбудують після перемоги України, переконані місцеві жителі.